підтримувавши наступ ворога спільно з іншими силовими структурами, ми в подальшому отримали наказ на відступ з населеного пункту Авдіївка. Як досі я пам'ятаю, ми знаходилися в районі 14-поверхівки, знаходилися в підвалі, у нас було буквально до 5 хвилин. На карті ми передивилися маршрут нашого відступу, і перша група, ми висунулися від 14-поверхівки. Ми рухалися маленькими групами, по 3-4 чоловіка, тому що вогонь ворога, він був, не можна сказати, незупинним. Ну так, оди. Тут. Нічого не видно. Вийшовши з населеного пункту Авдіївка, ми йшли полями, які, де в нас було МПЗ. І пам'ятаю той випадок, коли ти просто падаєш, піднімаєш обличчя, і перед тобою лежить протитанкова міна. І ти кричиш своїм хлопцям: «Стій!», повертаєш голову наліво, направо і спостерігаєш, що все поле, воно заміновано мінами. Рухалися було дуже тяжко, так як місцевість, зарослі були нам по коліна, що забирало у нас, виснажувало нас всі сили, але часу тоді думати не було. Ми рухались чим швидше, щоб зберегти себе та своє здоров'я.